Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Годину тому телеграм-канали «Партизан» пише, що ЗСУ підірвало дамбу в Курській області. 27 танків, 30 БТР та артилерійські стволи затоплено після прориву шлюзу. Сотні загиблих, грязьові потоки змили цілі колони, резерву перерізано, підмогу розкидано. На Москву йде безперервний потік цинків. У той же час окупанти не дуже поспішають перекидати підкріплення з окупованих територій України до Курська. Російське військове командування може наразі чинити опір передислокації сил з інших оперативних напрямків, аби не допустити, щоб події у Курській області зірвали російські наступальні операції на сході України. Російське військове командування, схоже, покладається на існуючі підозрілі, розгорнуті в районі кордону, і на легкодоступні сили у тилу, більшість яких – це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби і нерегулярними формуваннями для протидії ситуації у Курській області. Ці підрозділи, ймовірно, першими відреагують, навіть якщо російське військове командування вирішить перекинути додаткові, більш досвідчені підрозділи з інших частин театру воєнних дій. Російське військове командування, за повідомленнями, перекинуло сили з невизначених оперативних резервів, додаткові підрозділи, укомплектовані призовниками спецназ, Головне управління розвідувальне Генерального штабу Росії ГРУ, Сили спеціальних операцій ССО, додатковий чеченський спецназ «Ахмат», що діє під егідою Міністерства оборони Росії, а також перший армійський корпус Донецької Народної Республіки, колишніх військовослужбовців групи Вагнера у райони Курської області. Російське військове командування, можливо, перекидає у Курську область більше досвідчені та краще забезпечені фронтові підрозділи зі східного або південної України, але для прибуття таких підрозділів до Курської області, ймовірно, знадобиться додатковий час. Російський військовий блогер повідомив, що підрозділи 44-го армійського корпусу Ленінградського військового округу, російського північного угрупування війська діють поблизу Рильська, однак припустив, що російське військове командування, можливо, перекидає підрозділи, які накопичило для наступальної операції на півночі Харківської області. Якщо це правда, то, можливо, російське військове командування вирішило, що зрив наступальної операції на півночі Харківської області є необхідною жертвою, уникаючи при цьому передислокації з більш пріоритетних ділянок фронту. Більш масштабна передислокація російських військ з прифронтових районів, ймовірно, буде повільнішою і більш боєздатні фронт. Нові підрозділи можуть почати прибувати до Курської області в найближчі дні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!